Двічі зустріла війну – історія журналістки зі Слов'янська, яка через повномасштабне вторгнення виїхала до Чернівців. Швидка і прозора комунікація з владою. У Чернівцях презентували нову електронну платформу. Дощі та весняне тепло, якою буде погода на Буковині у першій половині лютого. Двічі зустріла війну. Історія журналістки зі Слов'янська, яка через повномасштабне вторгнення виїхала до Чернівців. Вікторію Поваржук війна застала вперше у 2014 році у Слов'янську. У мене був вихідний, я ще спав. Мені дзвонить мама, каже, вийшла з магазину на сходи, а напроти магазину якраз будівля СБУ. І кажуть, що в будівлю заходять люди в камуфляжі в зеленому, без шевронів, без якихось розпізнавальних знаків. Каже, я до них підходжу, питаю, а ви хто, що відбувається? А вони відповідають з таким, явним російським акцентом, у нас так не говорять, що ми прийшли вас освобождати. У квітні 2014 року російські окупанти захопили Слов'янськ. Стояли всі ці терористичні блокпости вздовж дороги, через міст на Краматорськ. Вони зупиняли автобуси, щось там перевіряли, щось там видивлялися. Потім вони почали наймати якихось місцевих там, скажімо так, не дуже благополучних людей, які стояли з автоматами, там перевіряли теж паспорта. Через 2 тижні після окупації Слов'янська Вікторія Поваржук виїхала до Краматорська, де навчалася, а згодом почала працювати журналісткою. На наших очах спостерігали, як бойовики пересувалися по Краматорську, потім обстріл Краматорська в 2015 році, коли загинуло багато місцевих. У нас виходить в нашій редакції такі дуже великі вікна в підлогу. Я пам'ятаю, я тоді стояла якраз біля вікна, коли почула це таке здригання землі, коли почали падати ракети. Оскільки це прям було дуже близько, це прям дуже сильно відчутно було. І я така думаю, ого, якимось дивом ще вікна вціліли. У 2022-му Вікторія зустріла війну вдруге, знову у Слов'янську. Тоді часто почали обстрілювати сусідні міста – Святогірськ і Краматорськ, пригадує журналістка. У березні через повномасштабне вторгнення переїхала до Чернівців. Колективно наша редакція прийняла рішення, що треба евакуюватись. Ми розглядали варіант, що може бути повторна окупація Слов'янська, і якби це сталося, то для нас це було б дуже небезпечно, враховуючи наш бекграунд, нашу проукраїнську позицію. Нині Вікторія Поваржук пише для 2 сайтів – Слов'янська та Чернівців. Чернівчан цікавить зовсім не те, що цікавить жителів Слов'янська. Тут, мабуть, більше можливості і більше просто розповідати про якісь там культурні штуки, про якісь там фестивалі, про якихось музикантів, про якісь молоді гурти, там, про якісь ініціативні волонтерські штуки, там, наприклад, той же самий якийсь фестиваль, але кошти з якого йдуть на ЗСУ. Журналістка каже, війна суттєво змінила її життя. На жаль, я дуже мало бачуся зі своєю родиною. З 22-го року я їх бачила 2 рази. Це дуже важко, тому що так, ти спілкуєшся з ними по телефону, в Зумі, через Телеграм зідзвони, через Вайбер зідзвони, але це не те. Всі мої друзі воюють. Значна частина з мого оточення, вони загинули або зникли безвісти. І ті люди, які ще залишилися в живих, одного-друга я бачила 2 рази з початку повномасштабки, і ще одного-друга я побачила 1 раз. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, чернівецький репортер, телеканал С4. Швидка і прозора комунікація з владою. У Чернівцях презентували нову електронну платформу. Майже 50 послуг онлайн у Чернівцях запрацювала є-приймальня. Посилання на неї можна буде знайти на офіційному сайті Чернівецької міської ради з наступного тижня. Зареєструватися у кабінеті необхідно через портал «Дія». Невдовзі є-приймальню адаптують до послуг місцевого ЦНАПу. Насправді той документообіг, який є у нас, і ті канали спілкування, які у нас є з громадою, вони з самого початку потребували вдосконалення і розвитку. І сьогодні презентація електронною приймальнею – це черговий етап саме на цьому шляху. У нас ми завжди відчували, завжди хотіли побудувати таку схему спілкування з мешканцями нашої громади, щоб кожна людина могла подати заяву легко, кожна людина розуміла, куди вона попадає, кожна людина розуміла, хто нею займається і яку відповідь для неї готують. Відповідно, зараз наш вік технологій, неможливо говорити про те, що ті чи інші послуги будуть продовжуватись надаватись на папері, що для цього потрібно буде вистоювати якісь черги, отримувати якісь папірці, потім з цими папірцями ходити ще кудись. Електронна приймальня складається з двох частин – публічної і закритої. Публічна створена саме для мешканців міста. Серед іншого, вона дозволяє подавати петиції, звернення та запити до міської ради, а також безпосередньо до депутатів свого округу. Специфіка роботи конкретного депутата в цій електронній приймальні полягає в тому, що ми зареєстрували депутатів наразі Чернівецької міської ради, чиї електронні пошти були оприлюднені, надані ними для, не знаю, комунікацій, скажімо. Виявилося, що не всі депутати були згідні надати свої електронні пошти, і відтак ті депутати, які не мали електронних пошт, вони, відповідно, наразі не є в цьому кабінеті депутата. Розробляли систему майже 1,5 року. Над програмою працювали фахівці ІТ-сфери, представники Чернівецької міської ради та антикорупційної ініціативи ЄС. Тут, у місті Чернівці, ми намагаємося озброїти вас інструментарієм для того, щоб ви працювали над доброчесністю та просували її. Це є ті інструменти, які можуть запобігти або закрити певні прогалини, які дають місце корупції. Деякі з цих інструментів є цифровими. Раніше ми також допомагали розвивати геоінформаційну систему міста. Цифрові технології, які впроваджує Чернівецька міська рада, мають також полегшити і співпрацю з місцевим бізнесом. Звичайно, наші компанії, ми хочемо приймати участь, але у нас є класна експертиза, у нас є класні рішення, у нас є класний досвід, який впроваджується набагато легше на західних ринках. Але коли доходить справа до наших юристів і до проходження процедури, виграти проєкт, почати його робити – це справжній блокер для нас. Це, напевно, саме основна. Але, знов-таки, що IT-кластер компанії, ми завжди будемо раді допомогти міській владі, допомогти департаментам, різним комунальним підприємствам. Чернівці стали другим містом в Україні, яке впровадило є-приймальню. Така ж цифрова платформа вже кілька місяців працює у місті Червоноград Львівської області. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Мороненко. Чернівецький репортер, телеканал С4. Закупили котлів на понад 2,5 мільйони гривень, де їх встановлюють у Чернівцях. Майже 90% котлів на чернівецьких котельнях у незадовільному стані. Комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» розпочало замінювати зношене обладнання. Зазначені котли вже ремонту не підлягають, вони морально застаріли, фізично застаріли, запчастини відсутні до нього, тому дешевше і раціональніше було повністю замінити ці газові котли на сучасні нові. За підтримки Чернівецької міської ради у 2023 році на понад 2,5 мільйони гривень закупили 17 котлів. 4 із них вже функціонують. Наразі встановлюють 5-й, найпотужніший. Це об'єкти соціальної сфери, це школи, садочки. І надалі плануємо замінювати котли, тому що завдяки підтримки міської ради в минулому році ми придбали 17 газових котлів. І це дасть можливість нам забезпечити якісною послугою об'єкти і заощадити природний газ. Євген Паселюк, Мілана Федорюк, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал С4. Місця для поховання у Чернівцях. Наскільки часу вистачить землі на кладовищах? У Чернівецькій громаді 16 кладовищ муніципальної ритуальної служби, серед них 10 діючих. Місць для поховання не вистачало ніколи. Земля не є гума. Тобто вона не розтягується, і це завжди було проблемою. Згідно законодавства в нашій державі місце під поховання виділяється безоплатно. Також по бажанню родичів може виділятись місце для родинного поховання. Самі послуги Ну, наприклад, копка на сьогоднішній день коштує ручна 1500 гривень. За словами заступника чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, у Чернівцях щороку відбувається до 2500 поховань. Місць на центральному кладовищі залишилося ще на рік. Загиблих воїнів ховають на Алеї Слави, яку розширили у 2023 році. Далі стає питання розширення кладовища, а це або викуп земельних ділянок, або вилучення для суспільних потреб міста, або перенос центрального кладовища в інше місце. На вулиці Яна Нелепки, це Садгора, там великий запас земельної ділянки, яка належить Національній академії аграрних наук. Закон України про поховання не передбачає бронювання місць на цвинтарі. Є чітко визначена норма, є одинарне поховання, є подвійне поховання. Якщо, звичайно, один член родини помер, його похоронено, то, відповідно, інший член родини має право бути підзахоронений поряд. Це такий умовний вид бронювання. А передбачати бронювання наперед місця такого немає. На кладовищах, окрім звичайних поховань, будують склепи. Під будівництво склепу виділяється земельна ділянка, вона виділяється з дозволу департамента, дається дозвіл на будівництво, і людина звертається до нас і будує собі сімейний склеп. Та людина, яка будує склеп, вона його здійснює за свої власні кошти. У нас вона може тільки проплатити там якусь необхідну довідку, щось таке, тобто чисто наші послуги інформаційного, такого документального плану. Наразі на всіх кладовищах Чернівців проводять інвентаризацію. Всі ті варіанти, які були раніше, коли люди робили пам'ятники, багато з них було зроблено самовільно, без дозволів. Тобто необхідно провести інвентаризацію по архівним книгам, співпідставити все правильно, ці дані, і тоді вже можна говорити про якусь кількість таких місць. Із повним переліком послуг для поховання можна ознайомитись на офіційному сайті комунального підприємства «Муніципальна ритуальна служба Чернівців». Ритуальна служба, бюро замовлень, виписує рахуночок, людина йде в касу, картка, інтернет, готівка, будь-який вид оплати, будь ласка. Людина проплачує і надається певна послуга. Мілана Федорюк, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал С4. Хто такий сімейний лікар та за що він відповідає? У мене боліло тут. Животик, так? Так. Я боялася такі уколі, що це я дитинства боялася. Єва Плотнікова із мамою на прийомі у свого сімейного лікаря. Болі в животі, в мене виникла підозра, що це може бути апендицит. Таких явних симптоматики гострого живота, гострого апендициту не було, але зробили аналіз крові, направили до хірурга, їх оглянули, слава Богу, не підтвердили. Зараз будемо далі продовжувати співпрацю в плані того, як пролікувати дитину, щоб її не турбували ці дні. До сімейної лікарки Наталії Сливки за день звертаються до 40 людей із різними скаргами. В основному зверталися з приводу простудних захворювань. Були такі, що з ускладненнями вже від простудних захворювань, двоє дітей ми госпіталізували. Андрій Назаров із Кіцманя до сімейного лікаря звертається за потреби 2-3 рази на рік. Була операція на серце, де й через то. Треба проходити, дивитися. Ну і подагра вже дуже давно дає. Теж вона мучить ноги. Приходжу до сімейного лікаря, вона каже, що зробити, тому що мені мусить приходити. Щоб це, я вже казав, що з подагрою треба за 2 рази на рік капатися. Багато пацієнтів не завжди розуміють, що з ними відбувається, не завжди можуть і самі поскаржитися. Сімейний лікар їх скеровує до цього, направляє, щоб пацієнт розказав, що його турбує. Пацієнт, обравши лікаря, підписавши з ним декларацію, цим самим він виявляє свою довіру до сімейного лікаря. І тобто він йому довіряє своє, найважливіше, своє здоров'я. Марія Ципілван, Андрій Мороненко, чернівецький репортер, телеканал С4. Сільський клуб став будинком громади. В Усть-Путильській територіальній громаді облаштували мистецьку школу, майстерню, соціальну крамницю, молодіжний простір та бібліотеку. Раніше у цій будівлі був сільський клуб. Заклад був у занедбаному стані. Тут уже стелі кусками випилювали бензопилою, тому що грибок з'їдав. Практично приміщення було непридатне для використання. У 2016 році під час реформи децентралізації Кабмін виділив кошти на відновлення сільського клубу, який нині є будинком громади. Ми почали відремонтовувати фасад, крівлю найперше. Ми зовнішні роботи зробили, причому дуже з великим розмахом ми почали, бо ми добудували мистецьку школу, це повністю нове приміщення, там не було зовсім ні стін, нічого, ні опалення, то багато коштів пішло на добудову, на другий поверх, повністю було добудовано. На внутрішні роботи не вистачало тих коштів. Тому ми вже тепер своїми силами за рахунок таких проєктів маленьких, різного роду, беремо участь у різних конкурсах, у грантах і вже приводимо до ладу те, що не встигли доробити за рахунок державних коштів. Тепер у будинку громад майстерня, мистецька школа, бібліотека, молодіжна рада та простір для інтеграції вимушених переселенців. Також тут облаштували дитячу кімнату, приміщення, де плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. Була створена музична школа, коли створилася наша громада. В 2018 році були засновано документи, подано на організацію музичної школи. Коли відремонтований був зроблено вже ремонт і відбудовано другий поверх на будинку культури, це приміщення вже зайняла мистецька школа. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4. Дощі та весняне тепло. Якою буде погода на Буковині у першій половині лютого? За народними прикметами, у лютому зима вперше з весною зустрічається. Морози чи тепло? Хто переможе – весна чи зима? Якої погоди очікувати буковинцям наступного тижня? В суботу невеликі опади ми очікуємо переважно в нічній годині, а вдень і температура повітря знизиться до 0,5 градусів морозу, а вдень прогріватиметься до 3-8 градусів вище нуля. І північно-західний вітер, як я сказала, утримується силою 15-20 метрів за секунду. За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, у неділю на Буковині пройдуть дощі. В неділю за рахунок такого активного перемішування повітряної маси навіть мінімальні температури будуть додатніми. Ми вранці очікуємо температури в межах 0,5 градусів тепла, а вдень до 5-10 градусів вище нуля. Щоправда, в неділю пройдуть також по території області слабкі невеликі опади у вигляді дощу. І весь наступний тиждень пройде також під знаком весни. Значні опади синоптики прогнозують на понеділок. Найбільш такою дощовою пасмовою погода очікується в понеділок і ніч та перша половина дня вівторка. В ці дні посилиться вітер знову не тільки до 15-20, а от найбільш вітряним у нас буде понеділок, де сила вітра сягатиме 20-24 метрів за секунду. Весь наступний тиждень ми очікуємо таку більш весняною погодою, з денними температурами в межах 5-10 градусів тепла. Через відлигу рівень води у річках підніметься. Сніг завдяки таким температурам, які навіть в гірських районах будуть сягати 10 градусів тепла, буде поступово танутиме, поповнюючи воду в наших річках. А ось на самому високогір'ї, на висотах вище 1000 метрів, опади будуть знову переважно у вигляді снігу. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С4.